Отче, напишіть, будь ласка, коли священик виноситься ті тайни, ті люди, які не йдуть до причастя, можуть стояти чи можна сісти? Як правильно? Ну, дивіться, священик виноситься ті тайни не для окремих людей, для всіх. І ми повинні з пошаною відноситися до святих тайн, якщо вони для вас мають значення, ті тайни. Ну, бо як ви прийшли до церкви, то вони вже для вас мають значення. То ви, відповідно, маєте віддати їм належну шану. Ну, аж ніяк не сидіти. Сидіти можуть тільки ті люди, які не можуть стояти, і ті, які тим більше не можуть уклікати. А решту всі мають віддати пошану святим тайнам. Одні вклікають, одні стоять, ну, сидіти не бажано. Оцінки в школі можуть бути 3-4, а в житті робота, яка подобається і не потрібно дипломів. Нормально. Ну, я вам так скажу. Наоборот буває, коли диплом в тебе є, а ти на базарі продаєш. Таке було часи, знаєте, коли дійсно була скрута і так далі. Тобто, коли в тебе є вища освіта, а ти працюєш на якійсь нижчій роботі, це ще, ну, я розумію. Але коли ти вчився на 3, на 2, ну, ніхто тебе не візьме інженером, ніхто тебе не візьме лікарем, ніхто тебе не візьме священником. Бо тому що освіта – це річ, яка мусить бути. І тому з усієї пошани до того, хто так думає, я хочу сказати, що тут ви не праві. Освіта потрібна.